Леонід Полтава. Слон по Африці ходив. Читає Вікторія Ткачук. Слон по Африці ходив. Звіря в Африці будив. Уставайте, не до сну проголошую війну. Як почув це бегемот. А й набрав води у рот. Від переляку в кози покотились дві сльози. Мав пенята хто куди, тільки б далі від біди. Зайченята скік та скік утекли за десять рік. Крокодилище тоді заховався у воді. Перегорблений верблюд від переляку аж схуд, І жирафу довго шию огорнув страшенний ляк. Та жирафі довго шиї не сховатися ніяк, виглядає довга шия з поза пальми, як маяк. Що за чудо новина, проти кого ця війна? Слон до звірів заревів Проти, проти комарів. Лев підвівся на горі, лис піднявся у норі. Стережіться комарі. Як почув це бегемот, засміявся на повен рот, Засміялася й коза борода та дереза. Мавпинята крик зняли, ми в бою завжди були. Зайченята теж у крик Воювати заєць звик. Крокодилище тоді виліз хутко із води, а жирафа довго шия запишалась хоч куди. Всі ховались, тільки я не ховалася ніяк. Вуш, верблюд. І носоріг приєдналися до всіх. Раптом чути у горі задзищали комарі. Закричав старий комар, Полководець і дудар. Слон комариків топтав, він таких не має прав. І розплата з ним одна: війна війна. Війна. Але звірі у кущах засміялись. Ох, так страх, ви нещасні дударі, стережіться комарі. Слон попереду іде, аж земля під ним гуде. Лев у дудку приграє, бегемот у бубон б'є, А за ними і коза гостронога дереза. Йдуть відважно воювати, Мавпенята й зайченята. Крокодили ще повзе, лиса на собі везе. Вуш, верблюд і носоріг приєдналися до всіх. А жирафа догори підіймає прапори. Начувайтесь, відбивайтесь, утікайте, комарі. Та махнули угорі шабельками комарі. Найвідважніший комар полководець і дудар крикнув Всі ми за одне, і слона, як шпигоне, З ним сто друзів комарів З болю слон аж заревів. Лева гнав у чорний рів різав взятих комарів. І жирафа й носоріг утікали скільки ніг. Вовш, їжак і бегемот мчали далі від турбот. Листак притко утікав, що й верблюда налякав. Кіска бігла скільки ніг, загубила навіть ріг. Мавпенят і зайченят, що метнулися назад, Пожаліли дударі, не жалили комарі. Все втікало хто куди, тільки б далі від біди. Засурмили угорі в довгі дуди комарі. Не займайте, друзі, нас, не зачепимо і вас, хоч малих, та нас багато, Краще нас не зачіпати. І настав кінець війні в африканській стороні. Наш журавлик там ходив, надивився на безліч див. В Україну прилетів, дітям казку розповів. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!